Тема цієї лекції – всесвітня глобальна мережа інтернет. І перш ніж починати розглядати принципи глобальної мережі, ми трохи наведемо історичну довідку для того, щоб зрозуміти, яким чином створювалася всесвітня мережа, яке устаткування, які принципи були покладені до основ. Отже, пращуром інтернету можливо назвати організацію, що мала назву ARPA, тобто це Advanced Research Project Agency, агенція передових дослідницьких проєктів в області оборони при Міністерстві оборони США. Ця агенція згодом була перейменована в DARPA, Defense Advanced Research Agency. Отже, навіщо при Мінобороні ця штука була створена? Річ у тому, що Пентагону потрібна була система військового командування і управління, яка б продовжувала діяти у разі ядерної війни. Отже, під егідою фінансуванням цієї агенції у кінці 60-х років була створена перша мережа, яка мала назву ARPANET, Advanced Research Project Agency Network, інакше кажучи. Чому взагалі з'явилась така потреба? Річ у тому, що наша країна наприклад, в кінці 50-х років була передовим лідером космічної гонки так званої. Наша країна перша запустила спутники у космічний простір, наша країна перша запустила тварину космос, наша країна перша вивела людини. І американці трохи були стурбовані цими усіми подіями, оскільки наша країна була не тільки країною космічних технологій, але й ядерною державою. Становище було дуже неоднозначно. Отже, був деякий страх в Америці у 50-х-60-х роках. Взагалі була популярна тенденція того, що вони викопували себе бомбосховище на подвір'ї кожна. Родина цим займалася, вони вважали, що наша країна на них нападе після того, як були виведені спутники на орбіту, вони зрозуміли, що немає ніякої системи протидії проти космічних технологій. Отже, перед Міністерством оборони була поставлена задача створити систему швидкого реагування. А вже ж ця система не могла ніяким чином це заборонити, але попередити за декілька хвилин, ніж почнуть падати якісь бомби з орбіти, вона мала цю змогу. Отже, було таке становище і розроблялась ця система під егідою Міністерства оборони. Йшли роки, починаючи з 60-х років, майже 10 років було змарновано на те, що дослідницькі передові університети Америки розробляли системи швидкого оповіщення. При кожному університеті потужному були закриті кафедри, які досліджували методи зв'язку під егідою Міністерства оборони. У грудні 69-го були об'єднані 4 вузли першої мережі ARPANET, так названо UCLA, Центр випробувань мережі, Стенстерський дослідницький інститут, університет Санта-Барбари, університет Юта були об'єднані. Та ви бачите, є коротка довідка, що це були перші спроби, і ці спроби вже були вдали. І об'єднані університети, вони
працювали в такому закритому режимі, передаючи, тестуючи ці мережі та обмінюючись інформацією вже. Пройшов рік і встало вже 15 організацій, що були під'єднані до цієї мережі. І використовувалося для того, щоб передавати дані, розроблений мережний протокол. Цей розроблений мережний протокол так і мав назву Network Control Protocol. Мета ARPANET, тобто цієї першої мережі, полягала в тому, щоб додати можливість підрядникам, університетам і співробітникам Міністерства оборони, що беруть участь у дослідженнях і розробках оборонного характеру, підтримувати зв'язок по комп'ютерних мережах і спільно використовувати обчислювальні ресурси потужних комп'ютерів, які знаходились в різних географічних точках. А до цього, для того, щоб скористуватись потужною технікою, вам, ну, їм, тобто, було потрібно мандрувати країною з однієї освітньої установи до іншої освітньої установи, і це змарновувало дуже багато часу. Це, ну, оскільки йшли десятиліття, ми все на Америку не нападали та не нападали, вони почали вже використовувати ці методи зв'язку не тільки у потребах Міністерства оборони, а і у наукових потребах. І підключали до цієї мережі не тільки закриті підрозділи університетів та закритих кафедр при університетах, але і звичайних дослідницьких підрозділів деяких організацій, які були недержавними в тому числі. І протягом цього наступного десятиліття, наприклад, у 75-му році розроблену експериментальну мережу оголосили робочі, причому відповідальність за неї вже поклали на DCA, тобто Агентство оборонного зв'язку США. Одночасно з цим фахівці займалися розробкою основ протоколу управління процесом передачі даних, тобто Transmission Control Protocol, інтернет-протокол, тобто ви тут бачите цю назву, TCP-IP так зване. Отже, у чому була складність? Складність була у тому, що виробники обладнання, які використовувались при передачі даних, ну, спочатку вони працювали на Міністерство оборони в закритому режимі, і кожен під час розробки передавальної техніки він розробляв свою технологію, яким чином дані повинні по мережі передаватись, за якою, яка мова програмування використовується. Тобто Transmission Protocol, він включає цю мову, і кожен виробник розробляв свої протоколи передачі даних. Протоколи передачі даних – це, грубо кажучи, мови програмування, які використовуються для потреб передачі даних. Кожен виробник розробляв свою мову, свій протокол, і обладнання різних виробників цього передаючого устаткування, воно було несовмісно між собою. Тобто потрібно було закупатись у якогось одного виробника, щоб все було універсально, або якщо ви закупили декількох виробників, це обладнання, воно ніяк між собою не працювало. Тобто постала задача створення універсальної мови або універсального протоколу передачі даних. І, ну, ще 5 років він розроблявся. З 79-го року в проєкт TCP-IP включило багато дослідників, і DARPA створила неформальний комітет для координації управління розробкою цих протоколів і архітектури об'єднаної мережі.
Об'єднання отримало ім'я ICCB, тобто група по конфігурації управління інтернетом. Ця група регулярно збиралась наступного десятиріччя, ну майже, до 83-го року. Її з цього року реорганізували до EIB, тобто Internet Activity Board, група активності інтернету. І в 83-му році цей протокол, який розроблявся спільно цією групою, ухвалили в якості військового стандарту США. Ну, після цього усі закупки армії США, вона наполягала на тому, щоб виробники використовували під час створення обладнання саме цей протокол. Після чого від усіх хостів або комп'ютерів, підключених до ARPANET, стали вимагати працювати тільки суто з цим протоколом. І одночасно в 80-ті роки став поширюватися термін інтернет. У той час ARPANET була розділена на дві окремих мережі. Вже це закрита Мілнет, військова мілітарі мережа. Та відкрита її частина, несекретна частина оборонної мережі передачі даних DDN. І знову цей DDN був зменшених розмірів ARPANET. Термін інтернет використовували тоді, коли мали на увазі обидві мережі, і той, і інший варіант. Отже, так звана ARPANET, вона стала прообразом того, що ми бачимо в якості сучасної мережі інтернет. Ну, що на 80-ті роки вона собою уявляла, можливо подивитись за ось таким зображенням. Ви бачите, що декілька, ну, досить небагата кількість підприємств, навчальних установ було підключено до та виробників цієї мережі взагалі. З 85-го року під егідою Національного наукового фонду США на основі технології ARPANET була створена мережа, яка мала назву NSF. NET, National Science Foundation, тобто мережа Національного наукового фонду, створення якої безпосередньо вже брала участь НАСА і Міністерство енергетики. Було сполучено 6 великих науково-дослідних дослідницьких центрів між собою. Ну, що у нас є теж невеличке зображення, яке можливо передивитись. Ось приблизна локація. І ці наукові центри вже були оснащені у ті роки новітніми суперкомп'ютерами, розташовані в різних регіонах США. Основною метою створення цієї мережі було надання доступу до обчислених ресурсів фонд дослідникам різних університетів. Фонд поставив завдання, щоб кожен учений, кожен інженер США виявився підключений до єдиної мережі. Тому вони приступили до створення мережі за швидкими каналами, яка би об'єднала численні регіональні і локальні мережі. Це була перша ініціатива, спрямована на те, щоб забезпечити щонайширшу спектру наукових організацій якісне і надійне з'єднання з інтернетом. І мережа NSFNet дістала назву «Інтернет Бекбон», тобто бекбон, якщо перекладати, щось на кшталт хребту, але в області телекомунікації найбільш поширеним терміном був би опорна мережа. І створена сутність відома як об'єднаний інтернет. Інтернет, DARPA, NSF, інтернет TCP/IP або просто інтернет дозволяє дослідникам усіх пов'язаних інститутів розділяти інформацію з колегами по всій країні так само легко, не тобто вони були б в сусідній кімнаті. Ініціатива NSF не передбачала яких
функцій, окрім транспортних. Тобто метою було винятково об'єднання розрізаних сегментів єдине ціле. Результат не забарився. У 85-му році різко збільшилась кількість підключених до мережі організацій. До цього часу основна мета опорної мережі НСФ полягала в тому, щоб забезпечити зв'язок між зростаючими регіональними мережами, створеними різними університетськими системами. Термін «інтернет» почав вживатися з 83-го року для позначення концепції взаємно комутованих мереж. А у травні 93-го року НСФ радикальним чином змінила архітектуру цього інтернету, оскільки уряд не хотів більше мати справи системами опорної мережі. Замість неї НСФ виділяла ряд точок доступу в мережу НАП, в яких могли б взаємодіяти один з одним приватний комерційний мережі. Ну, що таке, як приблизно структура цього НАПу виглядала, ми теж можемо побачити, наприклад, на такій на такому прикладі. У 94-му році НСФ оголосила про будівництво 4 НАП в Сан-Франциско, Нью-Йорку, Чикаго, Вашингтоні, Колумбії. Замовлення на 4 точки доступу в мережі виконували Ameritech, Backbell, Sprint, MDS, Datanet. Додаткова точка доступу, відома під назвою MyWest, була створена MSF Datanet у Західному узбережжі. 30 квітня 95-го року опорна мережа НСФ практично вже була закрита. Архітектура НАП перетворилась до архітектури інтернет. Справжній розквіт інтернету стався із створенням World Wide Web, всесвітньої паутини, так званої, заснованої технології передачі гіпертекстових документів, що дозволяло користувачам інтернет мати зручний доступ до будь-якої інформації, що знаходиться в глобальній мережі. Якщо спочатку мережа була в основному призначена для віддаленого доступу до суперкомп'ютерів завдяки сервісу Telnet, то зараз основний сервіс – це World Wide Net. Отже, ми бачимо, що поштовху створення цієї мережі були наші космічні технології. Ну, взагалі, дуже популярна в ті роки, 50-60-ті була космічна тематика. Якщо побачити це соцопитування серед молоді, дуже багато було серед молоді бажаючих стати космонавтами. Ну, на жаль, зараз ця риторика трохи змінена. Акценти були переведені на дещо інше. Отже, далі ми з вами трохи поговоримо вже про структуру глобальної мережі, принципів її праці. Отже, наступна невеличка частина нашої сьогоднішньої доповіді – це приклади того, як виглядає та працює наша глобальна мережа. Отже, у нас є так звані комп'ютери абонентські, ну, або так звана звичайна персональна техніка. Це теж можливо. Так, щось в мене воно підвисає. Трошки я спробую тоді просто скрин надати, де вже це все підписано, раз я в реальному часі. Зробимо ось таке зображення, трохи його зменшимо та приберемо зайве.
Отже, у нас є структурна схема. Трошки я його збільшу. Ми розглянемо наступне поняття. Отже, це, по-перше, інтернет, мережа пов'язаних одна з однієї мереж. Тобто мережа є деякою кількістю пов'язаних комп'ютерів. Можна його представити як величезну кількість пов'язаних один з одних комп'ютерів. Кожен має або позначається словом хост, так званий. Усі комп'ютери-хости мають рівні можливості для зв'язку один з одним. Тобто структура мережі, яку ви бачите на екранчику, складається із абонентських пунктів, так званих, вузлів зв'язку та каналів зв'язку, які пов'язують ці абонентські вузлові пункти. Функції хост-машин. Головна машина спеціальних комп'ютерних вузлів зв'язку функціонує цілодобово для того, щоб підтримувати зв'язки між собою. А хост-машини пов'язані між собою постійно і обмінюються інформацією в автоматичному режимі. Дані для абонента зберігаються на хост-машинах до тих пір, поки абонент їх не забере. Або деякий обмежений час. Ну, оскільки у нас ємності не безмежні, під час передавання на хост-машинах у нас зберігається інформація, що передається певний час, і потім вона автоматично видаляється незалежно від того, чи отримав її абонент чи ні. Ну, там є відомі проміжки часу для того, щоб наші мережі, так би мовити, не замусорювалися. Отже, у нас хост-машина, яка має на зберіганні банку інформації, мають назву сервери або сервера, так зване. Там зберігається інформація вже самими користувачами і той проміжок часу, який ви задасте, або на постійній основі, або якийсь певний час. Отже, поняття хоста абонента та сервера нам більш-менш вже відомо. Абонентський пункт – це комп'ютер, що обслуговує кінцевого користувача, тобто наша техніка. Переважна більшість комп'ютерів мережі – це абонентські пункти. Ну, не тільки комп'ютерів, до мережі взагалі зараз під'єднано багато пристроїв, і мобільних пристроїв, пристроїв штучного інтелекту, умного дому, телеприставок якихось там та іншого обладнання. Функції комп'ютера в ролі абонентського пункту – це зберігання інформації, обробка інформації, підготовка до передачі інформації, там, друк при необхідності, управління процесами передачі інформації. Отже, далі ми більш детально розглянемо протоколи глобальної мережі, протоколи нашої мережі інтернет. Ну, по-перше, пристрої, підключені до інтернет, мають різну архітектуру. На них встановлена різна програма забезпечення. При роботі в мережі сумісність даних досягається за рахунок використання комутаційних протоколів, правил передачі інформації по мережам або мовам програмування, які були розроблені для передачі даних. Робота інтернету заснована на використанні протоколу, який ми тут вже бачили, так званий протокол TCP/IP. Transmission Commutation Protocol. Отже, під цим протоколом мається на увазі безліч, насамперед, протоколів, кожен з яких виконує свій набір завдань. Тобто, по-перше, протокол TCP – це транспортний протокол, який керує процесом передачі даних між комп'ютерами. Це, ну, мабуть, потрібно ось сюди надавати, і я буду їх перелічувати. Трохи збільшимо, щоб щось було бачно нам з вами.
По-друге, у нас є протоколи маршрутизації, так звані IP-протоколи. Або ICMP-протоколи, це теж протокол, Internet Control Message протокол. Є Routing Information протокол, який звучить як RIP, покойся з миром, да? Абревіатура. Ці протоколи займаються обробкою адресації даних, тобто забезпечують їх фізичну передачу, відповідають за вибір найкращого маршрута до адресата, якщо це роутер протокол. Також у нас є протоколи, які підтримують мережну адресацію, тобто Domain Name System або адрес Resolution Protocol, тобто адрес Resolution Protocol ARPA. Вони забезпечують ідентифікацію комп'ютера за унікальною адресою. Є шлюзові протоколи, які використовуються для Exterior Gateway Protocol або Gateway to Gateway, GCP, EGP та таке і інше. Вони потрібні для передачі інформації про маршрутизацію даних, стан мереж, а також вони обробляють дані для взаємодії з локальними та мережевими елементами. Є протоколи, розроблені окремо для передачі більших обсягів інформації, файл трансміт протокол, Telnet, інші мережні програми, що забезпечують доступ до різних послуг і служб мережі. Є звичайний протокол, який вам всім відомий, Hypertext Transfer Protocol, тобто протокол передачі гіпертексту. Є протоколи Simple Mail Transfer протоколи, які відповідають за передачу повідомлень електронною поштою та таке інше. І перелік дуже великий цих протоколів, можливо подивитись у довідниках наших або всесвітньо відомих. З точки зору нас як користувачей, що ми потрібно знати? Та навіщо нам це знати? Ну, по-перше, нам трохи потрібно знати, як виконується адресація у мережі, яким чином. У нас, так, одну хвилинку, потрібно було би побачити якесь зображення, щоб ми мали перед собою. Ну, щось я його тут не бачу. Ми скористаємось вже тим зображенням, яке у нас з вами є. Отже, у нас до мережі підключені різні пристрої. Ну, тут є системні блоки, а ось тут ви бачите, що до мережі підключено мобільні пристрої, ноутбуки, якісь сервери, якісь пристрої Wi-Fi, системи телебачення, умного дому, там ще чогось. Тобто безліч обладнання до глобальної мережі підключено завдяки цьому протоколу. Кожен пристрій має свій унікальний адрес. Кожен пристрій зв'язку. А цих пристроїв у нас багато. А якщо ви подивитесь на ноутбук, у ноутбуку є дротове під'єднання, тобто для нього окрема унікальна адреса повинна бути. Та бездротове Wi-Fi, наприклад. І для Wi-Fi ще один унікальний адрес повинен бути. Тобто кожен пристрій, мобільний пристрій, має свою IP-адресу. Кожен пристрій, що під'єднано, робот-палісос, якщо він за Wi-Fi
якимось чином керуються, теж під'єднан має свою унікальну адресу. І кількість цих унікальних адресів під час розробки їх було достатньо для того, щоб кожному пристрою свою унікальну адресу назначити. Це як номер телефону, наприклад, або ваш ідентифікатор, який ви маєте налоговий. Він унікальний для кожного пристрою або для кожного людини, якщо порівнювати. Так ось, під час розробки IP-адреса, що вона самою уявляла, ну і уявляє взагалі, IP-адреса у нас складається із 1, 2, 3, 4. Це адрес, який складається із 4 трьохзначних чисел. Ці числа можуть бути від 0 до 255. Тобто, ну, звичайна адреса, яку ми можемо побачити, там 192, 168, там 1, там чогось 122. Ну, наприклад, щось таке. Це приклад. І якщо ви їх підрахуєте та підрахуєте кількість людей, вже є наших на планеті, на нашій, їх мільярди, а пул цих адрес, він не задовольняє нашим потребам. І з'явилась така проблема, що раніше для того, щоб мати доступ до інформації, що є на нашому комп'ютері, наприклад, ми звертаємось за Hypertext Transfer протоколом, всім вам відомо, і раніше нам приходилось би звертатись за ось цією численною IP-адресом та ваша директорія з документами та сам документ та розширення там цього документу, ну, наприклад, HTML, оскільки ми привикли працювати з цими гіпертекстовими документами. Тобто раніше для того, щоб звернутись до вашого сайту, наприклад, нам необхідно було б прописувати ось такі елементи. І у нас взагалі існувало перед розробниками мережі дві глобальних задачі. Ну, по-перше, пул адресів скінчився, потрібно підключати нові пристрої, а цей пул вже не довольняв. По-інше, дуже незручне звертання до сайтів, до, ну, ваших документів, що ви зберігали в глобальної мережі. Ось таке у кожного користувача на цьому комп'ютері були директорії, з директоріями таке інше звертання. Малочисленний варіант, на візитівках це не вкажеш. І ніякої смислової навантаження для чоловіка, для людини цифри взагалі-то не мають. Отже, яким чином вирішили обидві ці проблеми? За допомогою системи іменування доменних імен, так званих. Домінне ім'я є аналогом IP-адреси з тією ж лише різницею, що для зручності користувачів замість цифр, які поділені точкою, в ньому використовуються слова, розділені точками. Отже, домінне ім'я складається з декількох ієрархічно розташованих домінів, під якими мають на увазі ієрархічний набір хостів, об'єднаних за територіальною або організаційною ознакою. Значною перевагою стала можливість використання приєднаної IP-адреси доступу до безлічі цих імен, розміщених на одному пристрої. Та можливість, наприклад, звертатись до одної IP-адреси, за одної IP-адреси до безліч пристроїв. Правила складання доменних імен менш жорстко пов'язані з IP-адресами. Наприклад, що собою зараз уявляє доменне ім'я? Ну, на прикладі нашого сайту університету,
ми з нами знаємо, що у нас сайт університету є, ну, я скористаюсь ще і ось протоколом звернення на мою org.ua. Тобто ви бачите, що це була колись абревіатура National Mining University, яку скоротили, да, ось такої абревіатури. І нам потрібно трошечки знати дещо про класифікацію домінів, домінних імен, тобто, яка вона буває. Яка буває класифікація? По-перше, по рівню. За цими точками ви маєте змогу побачити домен справа наліво. UA – це домен першого рівня. Якщо вони мають одну точку, тобто org.ua – це домен другого рівня. Дві точки на мою org.ua – це доменне ім'я третього рівня. Це класифікація за рівнями. Перший варіант – рівні. А другий варіант – це регіональна ознака. Наприклад, кожна країна має за регіональною ознакою свої унікальні доменні ім'я, що характеризує країну. Наприклад, якщо ми дивимось на Україну, це UA. Ukraine. Якщо ми дивимось на, наприклад, Америку, це US. Якщо ви дивимось на Латвію, це LT, тобто регіональний домен першого рівня для цих країн. Та таке інше. Для кожної країни світу існує свій окремий регіональний домен. Та у нас є ще можливість за ознакою по типу діяльності. Класифікація, можливо, доменних імен. Я про регіональне що трохи не договорив. Кожне місце нашої країни та любої іншої країни має свій регіональний домен нашого місця. Місце Дніпро, наприклад, у нас з вами є dp.ua та поширений домен. Місце Запоріжжя, ZP.ua, да? Київ.ua, що там у нас, Львів.ua, Харків.ua, кожний у нас має, кожне місце має регіональний домен цього місця або населеного пункту. Повертаючись до третього типу класифікації домінних імен за типом діяльності. У нас існує наступна класифікація. Ну, так. Ну, по-перше, так, щось я не туди влучив. По-перше, це домени комерційного спрямування. Domain.com. Комерційний, да? Domain.org. Це громадська організація. Domain.net. Це мережна якась організація. Що у нас там є? Domain.edu.
освітня організація. Тобто, здебільшого, ви маєте змогу відслідкувати. Ну, там бувають доміни там TV та таке інше. Якщо ви подивитесь com.net.org, education, ще якісь приклади ми маємо привести. Зараз я подивлюся, які у нас взагалі варіанти є. Доміни інфо для інформаційних агентств. Ну, взагалі то цих домінних імен, якщо ми перелік подивимось, дуже великий перелік того, що в якості домінних імен можливо використовувати. BIS.com, org, info, mobi, net та таке інше найбільш використовані домени імена. Тому ми на цьому зупинимось. Тобто, якщо аналізувати наш сайт університет, домени ім'я, UA – регіональний домен український першого рівня, org – громадська організація, ну це вже не співпадає з дійсністю. Ми знаємо, що у нас це освітня установа, навіть якщо вона державна, є для державних установ окремий домен. Ось таким чином він виглядає. Держустанова. Government. А вже ж, якщо ви бажаєте отримати інформацію від державних установ, потрібно на їх офіційний сайт mon.gov.ua, тобто це наш сайт Міністерства освіти та науки України, наприклад. Ось він існує, і тут офіційну інформацію ви можете отримати щодо навчання та подивитися закони про освіту України, наприклад. Отже, якщо б ми повинні були розробити інформацію щодо або розробити коректним чином домен нашої установи, нам потрібно було б назвати його Education.ua, наприклад, освітній домен. Чому це було б краще? Тому що, наприклад, виробники програмного забезпечення деякі, вони розробляють програмне забезпечення, надають академічні ліцензії установам. Наприклад, концерн Autodesk, розробник для нашої механічної інженерії, та взагалі для дослідницької діяльності програмного забезпечення, він надає безкоштовні академічні ліцензії на усе програмне забезпечення Autodesk. Це AutoCAD, це 3D Max, Maya, інвентори, ф'южени для архітекторів, механіків, електриків, проєктувальників, обладнання та таке інше, винахідників. І в автоматичному режимі видається ліцензія, якщо у вас є почтова скринька на освітньому домені Educational. А у нас немає таких. Тому підтвердження вашої особистості в якості студента або викладача займає трохи більше часу. Це ускладнює цей процес. Та трохи з панталику збиває, коли ви бачите, що за доменом це як виглядає не як освітня організація. Якщо ви орендуєте свій власний домен, ви маєте змогу під домени додавати, тобто домени 4, 5 та іншого. У нас є сайт нашої кафедри та вашої кафедри. Це вже домен 4 рівня, наприклад, OKMM. Та безліч піддомінів має університет сам створювати. Наприклад, у нас є електронна бібліотека, була колись, сьогодні чогось вона
не працює, на жаль. Сайт бібліотеки. А, тобто чомусь я не одразу туди попав. Є репозиторій, який містить інформацію щодо елементів книжок електронних та інколи повні тексти цих книжок. Отже, що у нас є? Так, переглянули, яким чином це ранжується. Далі нам трохи потрібно розповісти про те, яким чином ми маємо отримати домен. Тобто, що нам потрібно для того, щоб ми отримали наш сайт в всесвітній мережі, щоб до нього могли звертатись користувачі. Нам потрібно, по-перше, зареєструвати доменне ім'я. За доменним ім'ям ми зможемо надавати цей домен на візитівках наших, ми можемо роздавати доступи до нашого сайту, використовуючи наше доменне ім'я. Отже, реєстрація доменних імен здійснюється компаніями-реєстраторами, пробачте. І реєструється доменне ім'я, а воно якби в оренду вам здається строком на один рік або більше. Ну, за ценами, наприклад, доменне ім'я наше регіональне, DPUA Дніпро Юкрейн, вона коштує 4,5 євро на рік. Ну, тобто, звичайний студент може дозволити себе зареєструвати там Вася DPUA або Великий Хацкер DPUA або щось на кшталт ось такого. Чи є в мене? Ну, в мене є доменне ім'я. Ну, я не буду його вам демонструвати, мабуть, Дніпропетровське. Далі. Ну, якщо вам потрібно орендувати для комерційної або громадської організації, com.net.org приблизно однаково коштує десь 10 євро на рік. Один із найдорожчих доменів нашого світу – це доменне ім'я першого рівня Ukraine. Воно коштує трохи більше, ніж 60 євро на рік. І для того, щоб орендувати домен UA, нам потрібно бути щасливим власником торгової марки на території України, якщо її немає. Його неможливо орендувати. Ну, тобто, хто у нас на території України має цей домен? А вже ж це PrivatBank.ua, вам всім відомий. Та деякі інші підприємства, які офіційно діють та мають свою торгову марку. Чому один з дорожчих цей домен? Ну, взагалі-то я відповіді не знаю, яка б дійсно це обумовлювала. Ну, тому що доменне ім'я US там 20 баксів або євро на рік коштує, та таке інше. Отже, наш домен український завжди був один з найдорожчих. Отже, ми з вами орендували доменне ім'я. А далі нам потрібно орендувати місце, де ми будемо на сервері зберігати наш сайт. Отже, місце, яке ми орендуємо на сервері, має назву хостинг. Якщо ви не стикалися з цим поняттям, його не потрібно лякатись, це просто місце під наш сайт. Чому ми на сервері повинні орендувати місце під сайт? Ну, тому що ми б мали змогу хранити наш сайт і на нашому мобільному пристрої, і на нашому ноутбуці.
Але в такому випадку доступ до вашого сайту був би тільки, якщо ви включили ноутбук та працюєте в мережі з доступом до глобальної мережі. Якщо у вас ваш ноутбук або телефон розрядився та вимкнувся, вже ваші користувачі до вашого сайту не будуть мати можливість доступу. Це по-перше. По-інше, якщо до вашого пристрою одночасно звернуться декілька сот тисяч користувачів, ваш пристрій, мабуть, зламається, не витримає навантаження, да й канал мережі може не витримати до вашого пристрою таку кількість користувачів. А сервера, вони для цього розроблялися. Ми під час нашої лекції з устаткування бачили, що таке сервера. Це пристрої, що можуть займати цілі поверхи багатоповерхових будинків. Вони охолоджуються системами кліматичного контролю, вони мають додаткові системи живлення та розроблені для того, щоб обробляти тисячі або мільйони операцій з даними у секунду, наприклад. І нам потрібно орендувати місце для нас саме на серверах. Отже, хостинг – це послуга по розміщенню веб-сайту на серверах компанії, які підключені до мережі інтернет і працюють 24 години на добу, забезпечуючи цілодобовий доступ до наших сайтів. А ось тут вже в залежності від місця, яке вам потрібне, в залежності від швидкості, потужності, яке вам потрібне, можливо, віртуальний хостинг обирати, тобто для вас якесь місце і якусь частку процесорів, пам'яті використовувати, ну, потужності загального сервера. Можливо, замість звичайного віртуального хостингу виділений сервер орендувати для ваших потреб, ну, наприклад, якщо ви будете власником інтернет-магазину на кшталт нашої розетки, до якого щоденно мільйони користувачів звертаються, віртуальний хостинг, він, на жаль, може не задовольнити вашим потребам, вам прийдеться або виділені сервери орендувати, або фізичний сервер взагалі орендувати, щоб на цій потужній техніці містився ваш інтернет-магазин і більше нічого не містилось, якщо дійсно дуже багато ваших клієнтів звертаються одночасно. Ну і ці сервіси, вони коштують значно більше. Є безкоштовний хостинг, ну, оскільки ми знаємо, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловках, тобто на вашому сайті буде крутитись якась стороння реклама якихось продуктів. Ну, зато ви маєте змогу користуватись безкоштовними сервісами якимись. А вже ж, якщо ви працюєте та бажаєте, щоб ваші клієнти мали до вас якісь позитивне відчуття та вам довіряли, потрібно користуватись коштовними ресурсами, щоб ніякої сторонньої інформації на ваших сайтах не було взагалі. А отже, ми розглянули принципи та класифікацію домінних імен і трохи поговоримо, яким чином здійснюється передача даних. Отже, обслуговуванням процесу передачі даних займаються програми, які можуть виконуватись як на комп'ютері клієнта, так і на віддаленому комп'ютері, тобто сервері. Перше аналогічно називається програмами клієнтами або просто клієнтами, а другі програми сервери або просто сервери. Клієнтами є, наприклад, оглядачі, тобто наші браузери Google Chrome, Opera, Tor, Internet Explorer
Edge, ну, Mozilla, Firefox, багато інших є. І за допомогою браузерів ми переглядаємо запрошені веб-сторінки на своєму комп'ютері. А сервером є, наприклад, проксі-сервер. Це програма, що бере посередницьку участь між клієнтським комп'ютером та фізичним сервером. Кожному виду служби інтернет відповідає сервер певного типу. Після передачі запиту протоколом TCP/IP він за типом запиту відправляє його на обробку веб-серверу цього типу. Ну, наприклад, запит від браузерів навігації по веб-сторінці обслуговує веб-сервер. Оскільки по IP-адресі неможливо визначити тип потреби сервера, то це завдання вирішується за допомогою так званих портів TCP/IP. В цілому у нас може бути до 65 тисяч портів TCP/IP, проте реально використовується декілька десятків. Найбільш використовувані порти ви у довідниках можете побачити, ну або у нашому підручнику, з котрого я ось це і беру. Собственно, є у нас з вами протокол передачі даних, файл-трансфер протокол або FTP. І ви бачите, що частіше за все ми використовуємо 21 протокол під час праці. Навіщо потрібен файл-трансфер протокол? Це протокол, який підтримує довантаження під час обривів, під час завантаження великих документів. А вже ж ми маємо змогу використовувати наш HTTP протокол, до якого ми звертаємось до сайтів. Але якщо у вас слабеньке з'єднання або обрив на лінії під час завантаження, цей протокол не підтримує докачку, вам файл потрібно буде заново спочатку завантажувати, а не з місця, де було розорвано. Річ у тому, що коли ми звертаємось до наших сайтів, використовуючи універсальний URL, як він там розшифровується, да? Ресурс локейтер, універсальний ресурс локейтер, це ось в полі введення. Ми тут можемо не додавати, наприклад, HTTP та таке інше. Тобто доменне ім'я на мою org.ua ми туди ввели, натиснули Enter, і глядач вже знає, куди він звернувся. Якщо ви це здублюєте та вставите, ви побачите, що глядач сам додає протокол передачі гіпертексту, який за умовченням існує. Ну, там буковка S, це Secure, захищений протокол, зараз використовується, але те ж саме протокол передачі гіпертексту. І за умовченням ось тут порт не прописується. Тобто використовується 80-й порт. Тобто, якщо повний URL ми б додавали, ось таким чином повна адреса у нас виглядає під час звернення до нашого цього сайту. Тобто це і є повний URL, універсальний ресурс локейтер, повний його синтаксис. Але ми його ніколи не використовуємо. Ну, тому що за умовченням наші браузери можуть це робити самі власноруч. За умовченням частіше використовується для доступу протокол 80-80 або просто 80. Протокол віддаленого доступу до вашого комп'ютера або для керування цією службою, яка має назву Telnet, це 23. Є протокол, який ми використовуємо для того, щоб користуватись електронною поштою. Ну, наприклад, якщо ми встановимо Outlook, або я користуюсь поштовим вампиром, наприклад, у нас з вами є поштові скриньки, ну, наприклад,
ось декілька поштових скриньок. А під час налаштування поштових скриньок, у нас потрібно вказати, який використовується порт для відправки, який використовується порт для отримання пошти, та яка служба буде використовуватися. І ви маєте змогу використовувати Outlook або інші клієнти для того, щоб одночасно користуватись десятками типів електронної почти. Якщо ви власник, наприклад, сайту NMEU.org.ua, це означає, що у вас, наприклад, є можливість створювати нескінченну кількість поштових скриньок, які буде виглядати як ось тут щось, собачка NMEU.org.ua. І таких поштових скриньок у вас нескінченна кількість існує. Тобто у вас може бути безліч поштових адрес. І ви бачите, що різноманітна кількість цих протоколів існує. Для того, щоб не було плутанини під час передачі інформації від різних додатків, наприклад, у нас є Skype, у нас є Viber, у нас є, ну, безліч Microsoft Teams, на якому ми зараз працюємо. Отже, для того, щоб не було плутанини, кожен з цих програмних додатків, він працює за своїм власним протоколом. І інформація, що передається за цим протоколом, вона ніяк не змішується з іншою інформацією, яку ми отримуємо через браузер під час інтернет-серфінгу, або інакшим чином. Тому у нас є окремий протокол. Це зручно. Інколи може виникати конфлікти, якщо декілька програмів, які декілька програм користуються одним і тим ж протоколом. Отже, з адресацією ми трохи ознайомилися. Ми виявили, що для Universal Resource Locator достатньо синтаксис ось такий використовувати, не вказуючи або вказуючи наші з вами протоколи для того, щоб дістатися ім'я файлів. Тобто, якщо ви скористаєтесь замість доменного ім'я IP-адресом комп'ютера, доступ отримати ми теж зможемо. Як і раніше, ось таким чином, якщо звертатись, це теж буде працювати. І той старий варіант доступу, і новий варіант доступу, він буде працювати. Так, ми з вами це подивилися. Ще потрібно пам'ятати, що у нас реєстри, оскільки здебільшого розроблялась ця система на Unix-ах, а реєстри мають значення при зверненні до файлів. Тобто, якщо великими чи маленькими літерами ми будемо користуватись, це буде різні файли. Операційна система Windows, вона не дуже це розрізняє завжди. А ось Unix, вона за цим слідкує. Тому, якщо ви звернетесь до документу ім'я файлу, яке виглядає ось так, та ім'я файлу, яке виглядає ось так, з точки зору операційної системи, це буде два різних файла, навіть якщо у вас одна і та ж літера, або велика, або маленька. Ну, ви побачите під час вивчання мови JavaScript, що там теж, ну, здебільшого в умовах програмування використовується, відрізняються великі літери та маленькі під час створення змінних. Так і тут це саме є. Отже, для праці з
інтернетом, у нас з вами існує інтернет-оглядачі, які нам з вами відомі. Ну, ось так, щось не скопіювалося. Найбільш відомі інтернет-оглядачі у нас це Internet Explorer або Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Google Chrome, Opera, Safari. А вже ж под операційні системи Windows, під Unix свої, там, ну теж є Mozilla Firefox, то там є всякі конгверери, Safari та таке інше. Здебільшого під час налаштування у цих інтернет-оглядачах є приблизно однакові. Ну, оскільки час впливає, ви маєте змогу подивитися цей розділ користування у нашому інтерактивному підручнику. Нам потрібно знати наступне. Інколи ми не маємо змоги мати доступ до якихось ресурсів. Це може бути освітні ресурси, це може бути якісь інші ресурси. Наприклад, під час пошуку є бібліотеки закриті, британські, американські та таке інше. Це перший приклад, і нам потрібно отримати доступ. І там є правило, наприклад, що доступ можуть отримати тільки ті, хто мешкають на території цієї країни. А для того, щоб перекинутися мешканцем цієї країни, нам потрібно заходити на веб-узли через комп'ютер, що розташований фізично на території цієї країни. А це нам дозволить робити так звані проксі-сервери або проксі-сервіси, можливо їх і так називати. Тобто, якщо ми будемо звертатись до цих мереж, можливо, буде це побачити. Ну, по-перше, у нас є можливість подивитись, як бачить нас сам інтернет. І в інтернеті є, наприклад, сервіс, який дозволяє узнати наш IP-адресу нашу і, наприклад, наше місце розташування. Ось ми знаходимося на території України. Ось зовнішня IP-адреса. І якщо ми вмикнемо так званий проксі-сервер, якщо ми користуємось, наприклад, Google Chrome, є безкоштовний аддон до нього, має назву Browsic, ми його вмикаємо, і, наприклад, ви бачите, можливо обрати локацію Нідерланди або Сінгапур, United Kingdom, Австралія та таке інше, Бельгія, Бразилія і т.д. І ви будете впізнаватись системою під час серфінгу. Бачите, ми знаходимося зараз на території Нідерланди, Амстердам, наприклад. І вже ми від тієї країни звертаємось до веб-узлів, і нас бачать як мешканцям цих країн. Ну, можливо, спробувати змінити місто розташування, наприклад, до United Kingdom. Побачимо, що ми знаходимось в Лондоні, в Великобританії. Тобто, таким чином ми маємо змогу звертатись до закритих веб-узлів. Або, наприклад, якщо ви бажаєте пограти у відомі ММО онлайн, які виходять в Южної Кореї спочатку, вам потрібно прикинутись мешканцем Южної Кореї. Ви користуєтесь або китайською ігрушкою, вам потрібно прикинутись мешканцем Китаю.
Або якщо ви шукаєте інформацію у китайській бібліотеці, вам теж потрібно буде звертатись з фізичного комп'ютера в Китаї для цієї бібліотеки, щоб мати доступ. Отже, ви будете використовувати цей проксі-сервер, через котрий буде вестись передача цієї інформації. Є безкоштовні сервіси, наприклад, ось цей Browzik. Але оскільки безкоштовним сервісом багато людей користуються, швидкість праці через проксі-сервер, вона не дуже велика. І є платна підписка, яка знімає обмеження за швидкістю, наприклад, у того ж Browzik або у любого іншого сервісу. Це потрібно інколи під час підтримання анонімності в глобальній мережі. Наприклад, якщо ви працюєте у підприємстві, це не дуже гарно, коли у відкритому доступі передається через глобальну інформацію. Це може бути ваші якісь рахунки, ваші плани, ваші проєкти та таке інше. Здебільшого створюється віртуальний тунель, щось на кшталт цього проксі-сервера, через котрий зашифрована інформація і буде передаватись. А проксі-сервери професійні, вони працюють дещо на кшталт того ж тунелю. Тобто окремий зашифрований канал існує, через котрий ви маєте доступ до мережі. І вас відслідкувати, по-перше, неможливо, по-друге, розшифрувати та перехопити цю інформацію, це ж дуже буде складно. Отже, у нас у таких потребах можливо використовувати проксі-сервера. Ми відключимо його, щоб воно нам не заважало. А ось, що потрібно нам було дізнатись під час праці з інтернетом, під час налаштувань та том, як це працює. У нас на наступної частини буде така інформація щодо користування. Це праця з пошуковими системами. Та у нас є такий блок, який містить інформацію щодо аналізу отриманої інформації із глобальної мережі. А на сьогодні, мабуть, вже все. Я вам дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.